швидко, тому що нам набридло очікувати 28 років. І сьогодні ми продемонстрували одну дуже важливу якість, що виявляється, це питання можна вирішити за 5 днів, а не за 28 років. Це ж бажання виборців і обіцянки, які давали людям представники партії, представники президента. Тобто я не давав обіцянок про скорочення депутатського корпусу до 300 осіб і встановлення цензів різного роду на подання законопроєктів. А от з приводу недоторканності давав, тому чому ми маємо затримувати це питання. Я нічого не роблю такого, що я повинен відчувати в рамках своєї діяльності якихось примх, пов'язаних з тим, що до мене будуть якісь претензії. Я сьогодні такий же громадянин, як і всі інші, 30-35 мільйонів українців. Ми, ще раз наголошую, не проти зняття депутатської недоторканності, ми проти того, яким чином це було зроблено. От і все порушення регламенту. Сидить у ложі опозиційної платформи «За життя», і всі ці люди або були, або будуть фігурантами низки розслідувань, вони вже є фігурантами низки розслідувань. Хтось не ходить на допити, хтось ще не ходить, тому для них існування депутатської недоторканності в тому вигляді, який нам зараз існує, принципово питання. Вони заради чого йшли в парламент. Ми не боїмося скасування депутатської недоторканності. Ми без неї працюємо вже більше 5 років, фактично. Разом з тим, те, як це сьогодні відбулося, воно є неприйнятним, з грубим порушенням Конституції України і Закону України про регламент Верховної Ради України. Мені особисто не потрібна недоторканність. Особисто я не боюсь цього, я переконаний, що колеги то також боятися не будуть. Як кажуть, від Суми і від тюрми ніхто не може бути застрахований. Люди, які голосували за це історичне рішення, сьогодні точно стали суб'єктами політичними. Ну, це точно, тому що одного цього голосування достатньо, щоб назавжди залишитися в історії України як політик, який взяв участь в чомусь надважливому і дійсно значному. Тобто вони тепер вже точно хтось хоча б за це. Точно, точно. Коли з президента недоторканність знімуть? Я думаю, що це питання, по-перше, ми вносимо буквально вже на наступний тиждень одним з перших законів закон про імунітет. Це процедура, яка дає можливість притягнення до відповідальності президента України. Так що давайте подивимося по цьому.